Ого! Європейський маркет різдвяних солодощів для дітей та дорослих. Місто Коломия, площа Шевченка. Вітаю, на телеканалі НТК стартує новий інформаційний тиждень, а ще це перший випуск у новому 2021 році. Сподіваюся, вихідні були вдалі, а ви у хорошому здоров'ї та доброму настрої. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. За минулу добу до ковідного відділення Центральної районної лікарні не поступило жодного хворого з коронавірусом. Форум розвитку культури. Міський голова Коломиї ініціював тематичну зустріч, аби обговорити перспективи галузі Коломийської ОТГ у 2021-му. У Великому Ключеві відбулося відкриття криївки Сірого, Яра та Мухи. Тепер про це та інше більш деталь. Жодного пацієнта. За минулу добу до ковідного відділення Центральної районної лікарні не поступило жодного хворого із коронавірусом. Щоправда, минулого тижня одна людина із підтвердженим ПЛР-тестом померла. Яка ситуація у закладі із початку нового року, розповів генеральний директор Коломийської центральної районної лікарні Андрій Кошкін. У ковідному відділенні Коломийської центральної районної лікарні медики фіксують незначне покращення ситуації з коронавірусом. Тобто зменшення кількості хворих на ковід, розповідає генеральний директор закладу Андрій Кошкін. В даний час у нас є всього по стаціонару 197 пацієнтів. За вихідних було більше поступлення в загальні відділення. В ковід протягом останньої доби взагалі не було ні одного пацієнта поступлення. Зараз знаходиться 69 пацієнтів. З них 8 пацієнтів в реанімації. По структурі 32 пацієнта з міста, 33 пацієнта з району і четверо з інших районів. Є в нас троє дітей, одна дитинка позитивна. І всього в нас є 35 пацієнтів ПЛР позитивних. Є важкі в реанімації, троє на СІПАП-терапії, що рахуються ніби важкими. Зменшення хворих на коронавірус медики пов'язують з більшою свідомістю людей. Зокрема, якщо на початку пандемії вони при будь-яких ознаках інфекційного захворювання відразу зверталися у стаціонар центральної лікарні, то тепер спочатку телефонують сімейному лікарю. І вже він вирішує, чи необхідне лікування хворого у лікарні чи вдома. Зараз дуже гарно працює первинка і також працює вторинка. Тобто ви знаєте, колись в дійсності було поступлення трошечки, що можна було багато пацієнтів відсіяти, які були в легкій степені до нас поступали. Зараз поступають хворі виключно в середній і важкій степені. Коронавірус себе веде якось так, що ми не можемо передбачити, що буде з ним, що буде з пацієнтами з тим коронавірусом, тому що кожен пацієнт різні, по-різному вони переносять цю болячку. Але відсів уже пацієнтів у нас налагоджений разом з первинкою дуже гарно. Наразі зменшення кількості хворих на коронавірус медики фіксують не лише на Коломийщині, а й у всій Україні. Щоправда, напередодні багато колективів відзначали корпоративи та Новий рік. Тому ймовірне збільшення пацієнтів у лікарнях очікують орієнтовно за 10 днів. Тепер сподіваються на локдаун. Певні, він таки допоможе у боротьбі з пандемією. Можливо, будемо це вважати як закінчення другої хвилі. Будемо бачити, коли почнеться третя хвиля, тоді будемо вважати, що те, що в нас зменшення було, це значить закінчення було другої хвилі. Але все ж таки ми очікуємо, незважаючи на зниження, що, можливо, після свят ви бачили, що всі активно проважали старий рік, корпоративи були такі масові гуляння, які можуть призвести і показати нам з 10 днів після нового року ж збільшення поступлення пацієнтів. Локдаун завжди допомагає, ви бачите, по всіх інших державах світу. Це жорсткий карантин, це єдиний вихід, щоб різко зменшити кількість хворих на дану недугу.
Я вважаю, що правильно введення локдауна, тільки не знаю, чому він у нас аж з 8 січня, чому його не треба. Я вважаю, що його можна було ввести перед святами. Можливо, би це застерегло людей всіх якось згрупуватися, сидіти вдома і святкувати виключно з своєю сім'єю і родиною. Минулого тижня від коронавірусу у центральній районній лікарні помер один пацієнт з діагнозом ковід. Форум розвитку культури. Міський голова Коломиї ініціював тематичну зустріч, аби обговорити перспективи галузі у Коломийській об'єднаній територіальній громаді у 2021 році. До речі, цьогоріч для культури об'єднання передбачено 44 мільйони гривень, а це на 10 мільйонів більше, ніж минулого року. Працівники культури Коломийської ОТГ на чолі з керівником об'єднання зібралися, щоб обговорити, як функціонує культура, які є проблеми та як можна їх вирішити. Найбільша проблема в нас є, звичайно, як не банально, а кошти. Якщо ми сьогодні не вкладемо в культуру, то ми залишимося без нашої національної ідентичності, наших традицій, які нам залишили предки. Цьогоріч для розвитку галузі передбачено 44 мільйони гривень з бюджету об'єднання, каже Богдан Станіславський. Це є велике, бо в процентному відношенні це є більше 7% від загального бюджету. А загалом по Україні це є 2-3%. Та і цього, ймовірно, замало, продовжують керівник об'єднання та керівниця управління культури, а тому шукають джерела співфінансування. Найактуальніше зараз є прийняття народними депутатами закону про меценатство. І це було одним із великих важелів допомоги саме функціонування культури на місцях. Але ніхто його не проштовхує. Богдан Станіславський каже, мають на меті промоніторити фінансування кожної культурної ланки та максимально вкластися у їх розвиток. Дехто отримує фінансування, скажімо, в більшій мірі, а дехто є, що недоотримує фінансування. Тобто треба знайти ту серединку, аби ми не втратили цей рік пандемії наших якихось таких культурних традицій чи ще щось. Ми маємо це підтримувати, розвивати, але йти і шукати співфінансування. Тому що потягнути все з міського бюджету неможливо. Діалог як спосіб результативної роботи. Новообраний міський голова Богдан Станіславський вважає, лише завдяки спілкуванню можна вирішувати проблеми громади. Тому запропонував традиційно проводити зустрічі з представниками різних професій, щоб дізнаватися про проблеми, які їх турбують, і спільно думати над подальшими діями. На першу таку зустріч запросив представників засобів масової інформації та активістів. Про що говорили, дивіться далі. Зустріч із журналістами розпочали чи не з найважливішого – бюджету громади. Адже саме від того, скільки грошей у місцевій скарбниці, залежить, що зможе зробити влада у наступному році. Тим паче, що в новий рік ми ввійшли з боргами. Зокрема, медійників цікавило питання, чи вдасться все-таки довести до завершення деякі знамениті довгобуди – горизвісний басейн в Коломиї, модульний спортзал у Королівці та спортивну залу 9-го ліцею, відновити колишній молодіжний центр. Щодо басейну, то там будівництво припинене на невизначений термін, оскільки відкрите кримінальне провадження з розкрадання коштів. Щодо спортзалу та інших об'єктів теж ситуація неоднозначна. Другий такий самий об'єкт – це Королівка. Спортивний комплекс. Те сама ситуація. До 9 мільйонів була його кошторисна вартість. Фірма його виграла по тендеру щось 6 мільйонів з чимось. Перерахували зараз по-новому кошторис, виходить 32 мільйони. Тобто треба розривати договір, оголошувати нову тендерну процедуру. Оце таких два довгобуди. Я знаю, чи будуть довгобуди, може не будуть довгобуди, але воно капітал обкладення. Ще такий є спортзал у 9-й школі, теж це він зав'язаний з фінансування з державного бюджету. Це «Сокіл» знаходиться на майже фінальній стадії, вона пройшла вже другий конкурс, тобто лише кінцевий етап, щоб виграти 12 мільйонів, але це тільки для зовнішніх робіт. Тобто ще треба буде, ми теж заклали десь мільйон гривень свого бюджету як співфінансування на ці роботи. Бюджет порядка 275 мільйонів, то з них десь 75 мільйонів все-таки це є бюджет розвитку. З них біля 30 старих боргів і більша половина – це є нові об'єкти, які будуть зроблені. Що ми започаткували нове – це, наприклад, депутатські по 500 тисяч, кожен депутат мав свій ліміт.
Тобто це на благоустрій. Серед проблем, які потребують нагального вирішення, це налагодження ситуації з вивозом сміття у Коломийській громаді. П'ятирічний договір з АВИ уже завершився. Тому треба оголосити конкурс і обрати фірму, яка надаватиме ці послуги з вивезення сміття. Також на часі налагодження руху транспорту та облаштування благоустрою. На протязі першого кварталу ми розробимо умови і десь в місяці лютому оголосимо конкурс для того, щоб провести новий конкурс по збиранню сміття. Тобто є фірма АВА, яка готова працювати далі, є нова фірма «Київпідзембуд», здається, так називається, яка вже має в оренді землю більше 10 років, але вони зараз готові будувати сортувальну лінію. Тобто питання поводження з сміттям перше, друге – це є рух транспорту громадського, маршрути. Маршрути розроблені десь в 70-х роках. Тобто воно десь щось докладалося, але змінилося. Ну, змінився спочатку територіальний устрій, значить є вже потреби або району великого, або, скажімо, ОТГ, який він має. Тобто це треба задовільнити, треба враховувати такі. От зараз ми даємо, щоб ви розуміли, от пільговим категорія, порядка, програма складена на 4 мільйони в рік, що ми можемо виділяти талонами, так як ми виділяємо, але це суто для жителів нашої громади. Якщо ще буде більше так, то вже, напевно, буде простіше купити 2-3 автобуси на тих маршрутах, які будуть найбільше такі, скажімо, соціальні і таким методом, бо зараз так само «Укрзалізниця» хоче, щоб ми їм частково компенсовували. Ми прийняли в програмі 400 тисяч на рік компенсації витрат і благоустрій, треба його робити. Тобто в мене є позиція, що це мав би бути все-таки квартально. От чи беремо, наприклад, район Січових Стрільців, Лесенка. Там вже почали роботи робити, є виділені кошти, депутатські виділені. З того боку озера є столичний, мікрорайон столичний забудівник, який має зобов'язання, він готовий їх виконати по благоустрою тої частини озера. Якщо ми зробимо з цього боку, вже такий мікрорайончик мав би бути зроблений, скажімо, зробити його і забути, перейти до другого. Загалом значну увагу владі планують приділяти ремонту доріг, освітленню та співпраці з ОСББ. Адекватним та відповідальним керівникам і мешканцям будинків Коломийської громади можна сподіватися на підтримку міста, запевняє Богдан Станіславський. Вони вже працюють хто рік, хто кілька років. Я відчув там господаря. Тобто, ти розумієш, там гроші не пропадуть, бо там такий контроль є від жильців, що там гроші не пропадуть. Вони вже більшу частину, тих, хто має ОСББ, то вони зробили, скажімо, порядок з водою, з каналізацією в себе. Вони вже дійшли до того, що зараз проблеми вони вимагають водоканалу, щоб вони свою мережу порядкували. Водоканал не має на це коштів. Тобто ми задаємося цілею, що маємо купити один ескаватор для водоканалу, один для полігон екології, щоб вони могли робити, бо вони роблять тими ще такими, або не мають ескаватора, або такими допотопними. Якщо будемо йти до тих, хто вже має щось, хто йде в кооперацію, щось докладає. Що стосується приватного сектору, ну, в мене була пропозиція ще перед вибором зробити такі квартальні комітети. Тому що нема кому представляти, скажімо, наші великі по селах є староста, він представляє. Багато хто каже, ну зробіть нам дорогу, бо зробіть щось. Тобто треба дивитися, яка буде співучасть у тому. Цікавило журналістів і питання діяльності влади і затвердження аж 6 заступників міського голови. Богдан Станіславський переконує, це правильно мотивоване рішення. Кожен із заступників має свою вузьку сферу відповідальності, тому зможе приділяти їй багато уваги. Найбільша ставка у міського голови – 15 тисяч гривень. Відповідно, всі, ніхто не може мати більше, ніж міський голова. Всі решта – це йдуть нижчість. Тобто, ну, ми не можемо як ділити, що давати по 6 тисяч, так не буде. Тобто, це звичайно, що буде збільшення витрат, але це є таке компромісно-політичне рішення. На вашу думку, це буде ефективно, що ви зараз бачите? Ну, я вмію так розподіляти обов'язки і завантажувати роботу. Я думаю, що вони будуть відпрацьовувати свої кошти. Кожен заступник має певне коло завдань. І, наприклад, я представляю, чи от зараз йде представлення заступників по кожному по його відділах, по напрямках. І це я даю чітке завдання, хто чим має займатися. Говорили на зустрічі про комунальні проблеми міста, про прозорість тендерів та розвиток медицини. Зараз Коломийська центральна районна лікарня, засновником якої була районна рада, переходить до Коломийської громади. Влада розглядає співпрацю з іншими громадами, адже заклад готовий надавати послуги усім охочим, звісно, заробляючи на цьому гроші. Чим більше пацієнтів, тим більше коштів виділятиме для розвитку Національна служба здоров'я.
Степан Бандера житиме у віках. Віче під такою назвою відбулося біля пам'ятника провідникові ОУН з нагоди дня його народження на площі Привокзальній. Тут зібралися ті, хто пам'ятає та шанує героїв України. Традиційно багато років поспіль коломияни збираються біля пам'ятника провідникові ОУН Степанові Бандері. 1 січня відзначають день його народження. Вечір розпочали відомою піснею «Зродились ми великої години» у виконанні хористів Станиці братства ОУН УПА та Народного хору «Просвіта». Зібралися, щоб відзначити вагому дату в житті українського народу. Життя видатних людей подібно до згаслих зірок. Їх уже давно немає, а світло від них йтиме дуже довго. Ім'я Степана Бандери стало символом незалежності і безмежної посвяти для батьківщини, негаснучим знаком революційно-визвольної боротьби. Степан Бандера – непохитний, безкомпромісний, безстрашний політичний діяч України ХХ століття. Історія живе конкретно в людях, у нас усіх і в кожнім зокрема. І доки серце птахом б'ється в грудях, рокам і людям забуття нема. Бандера люд підняв, щоб визволять. Хотів ярмо ганебне зняти, із України всіх напасників прогнать. Народ свій вільним привітати. Представники влади поклали квіти до пам'ятника, а духовенство провело молитву за упокій Степана Бандери. З маличку маленький Степан перебирав той дух любові до рідного краю. І був підкріплений тим бажанням позбутися ярма. І через ціле своє життя він прагнув одного, того, щоб наш народ міг спокійно і свобідно сповідувати віру, говорити державною мовою, дотримуватись своєї культури. Серед нас, друга громада, відбувається неначе зв'язок поколінь. Тому що серед нас є багато тих людей, які народилися до 59-го року, тобто до загибелі Бандери. Тобто це були сучасники Степана Бандери. Всі, хто народилися до 99-го року, до дня загибелі в березні В'ячеслава Чорновола, всі ми були учасниками, свідками іншого державника В'ячеслава Чорновола, якого підступно так само було вбито. І я вірю, що покоління, яке народилося після В'ячеслава Чорновола, і всі ми є учасниками і свідками того, що серед нас, можливо, є вже отой великий державник, який у недалеку майбутньому поведе Україну до світлого майбутнього. Свої вітання присутнім з нагоди дня народження Степана Бандери передали й сотенний УПА, легендарний кривоніс Мирослав Симчич та голова Всеукраїнського братства ОУН УПА Богдан Дорович. Різдво Ісуса Христа зустрічаємо з миром у душі, щоб із любов'ю прожити новий 2021 рік. З нами Бог. Ці слова Степана Бандери надихають і наповнюють нас силою звитяги, добра над злом. І зміни у державі починаються із самосвідомості та сміливих кроків. Віримо, що Господь і Пресвята Богородиця нам допоможуть. На віччі для вшанування Степана Бандери зібралися місцеві патріоти різного віку. Відрадно серед них багато молоді, яка свідома того, що на прикладі Степана Бандери та інших героїв України ми маємо любити і цінувати рідну державу, захищати її від ворогів та обов'язково зберегти нашу незалежність і волю. Слава Україні! Хочу почати з першої точки декалогу, якої в житті безпосередньо дотримався Степан Бандера. Здобудеш українську державу, бо загинеш в боротьбі за неї. Саме Степан Бандера загинув за боротьбі за українську державу. І в нас мета тільки одна – здобути, закріпити і розбудувати українську самостійну соборну державу на етнічних землях. Раненько сонце сокрило.
жуне українське військо, окопи будує. Ой, слава, ой, слава Україні, слава, хай живе. У Великому Ключеві відбулося відкриття Криївки Сірого Яра та Мухи. Віддати шану повстанцям, які загинули від рук НКВДистів, з'їхалися патріотична громада Коломийщини та поважні гості з усієї України. Деталі знають наші журналісти. У бункері, який знаходиться тут внизу за хрестом, до зимівлі готувалися троє. Надраєнний провідник Іван Кулик Сірий, кущовий провідник Юрій Дронюк Яр та його дружина Анна Дронюк Муха. Сірий був родом із Донеччини, з села Грабового Шахтарського району. Колишній капітан Червоної армії, який із упівцями познайомився в полоні, а після звільнення з полону не просто прийшов у їх ряди, але й отримав довіру очолити боротьбу у районі. Така довіра в той час, за висловом Бандери, дорівнювала смертному вироку. МГБісти завербували зрадника у рядах повстанців. На зраду побратимів пішов референт СБ Коломийської округи Кіров. Восени 1951 року була стріча. Сотник Сірий віддавав накази на зимовий період. Темряву розрізали звуки пострілів та світло ракет. Частина повстанців відступали до Яблунова, Сірий же рушив до викопаного бункеру. Метою псевдозасідки було вияснити, де розташований бункер Сірого. Кіров не відставав ні на крок від провідника і разом з Сірим дістався Криївки. Щоб відвернути від себе підозру, він кілька днів погостював у бункері, а вже через два тижні сюди до Краївки прийшли МГБісти. Повстанці не пристали на пропозицію здатися, до останнього палили архіви та давали відсіч. З того часу минуло 70 років, і небайдужі патріоти вирішили відновити Криївку як меморіал пам'яті за загиблими героями того часу. Якби не зрадник, бої з окупантами не припинилися б, вважає громадський діяч Геннадій Романюк. Таких місць у нас по Західній Україні ще багато, що є в Микетинцях на Пасів, що в Рунгорах на Коломийщині. Але ця Криївка важлива тим, що тут загинули на той час наші найвищі провідники. Коли вже підпілля практично припиняло боротьбу, вони не здавались. На запрошення Коломийської громади на відкриття Криївки завітала доброволиця та волонтерка Маруся Звіробій. Вона каже, що на схожі заходи погоджується завжди, адже вважає їх надзвичайно корисними для України, особливо сьогодні. Коли після Майдану у нас підскочив патріотичний дух, і бути патріотом стало модно. І добре, що так було, бо те підняло багато людей, які пішли потім на війну воювати за цю землю. Але згодом, завдяки в тому числі пропаганді і внутрішній роботі російських кегебістів, ми маємо дуже схожу ситуацію з ситуацією, яку ми вже переживали і в якій ми вже програли. Цю країну не можуть втопити вороги. Це ми на своєму прикладі побачили вже в 2014 році. Коли проти нас на нас сунуть з танками, ми всі об'єднуємось. Але цю країну завжди знищить зрада своїх. Завжди. Тому перш ніж сваритися зі своїми, а ми всі дуже не ідеальні, треба дуже добре пам'ятати історію, чим вона закінчувалась для нашої держави. До заходу долучилися також бійці всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Хлопці та дівчата не лише відвідали урочисту частину, а й долучилися до відновлення Криївки, каже командир Коломийського районного осередку Олексій Гайнюк. Тризубівці насправді раді брати участь в таких заходах і брати участь у реставрації Криївки. Адже нам важлива своя історія. Історія для народу – це не просто історія, а стан душі. І народ без історії – це просто народ сліпців. Тому для нас важливо знати своїх героїв. Вшанувати пам'ять незламних упівців прийшли й хлопці з молодіжної ради. Іван Золотарьом народився в містечку Антрацит, що на Луганщині. До Коломиї переїхав уже після окупації Донбасу російськими військами. Хлопець пригадує, на Луганщині схожих заходів, звісно, було не так багато, але вони теж мали місце. До слова, один із повстанців, друг Сірий, родом зі сходу країни. Це важливо для нашої національної ідентичності завжди пам'ятати свою історію, особливо через призму війни, яка йде зараз на сході України. І через те, що, на мій погляд, наша влада не завжди дає достатньо активності та якихось заходів для того, щоб пам'ятати і чтити наших героїв, і як і зараз, так і тих, що боролися за нашу незалежність у минулому столітті. Після урочистостей Криївку освятили, а потім розпочали екскурсію.
Присутнім також продемонстрували експонати, знайдені під час розкопок. Юлія Марциновська, Андрій Флоря для подій НТК. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою Путріна WNTK.TV.UA, дивіться нас у Фейсбук або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і всім на миру.